День захисту дітей відзначили у Кропивницькому. Театральна вулиця перетворилася на дитяче містечко із розвагами та майстер-класами. Малечу веселили аніматори, пригощали безкоштовними солодощами та морозивом. Для найменших батьки могли взяти необмежено підгузки, дитячі суміші та пюре. На одній з локацій організатори розмістили іграшки на східцях. Їх могли забрати собі охочі у пам'ять про дітей, що постраждали від російської агресії. Внаслідок того, що відбувається в країні, чоловік залишився без роботи, я в декретній відпустці. Отримати одноразову допомогу в нас не вийшло, і можна сказати, що сьогодні це, що сказали підійти і взяти, це бонус плюс. Тому що допомога. Війна накладує свої відпечатки. Це жахливо, це надзвичайно несправедливо, тому коли під час війни плачуть діти, коли ми бачимо скалічених дітей і бачимо, що в багатьох місцях із-за війни, із-за агресії Росії загинули діти, це не можна справдити ніякими словами, це не можна справдити ніякими діями, тому що дитячі сльози – це не пробачається ніколи. Свято для дітей влаштували і правоохоронці разом з рятувальниками. Розпочали з танцювального флешмобу, розважали малечу і кінологи, показали вміння поліцейських собак знаходити предмети та виконувати команди. Також діти могли приміряти на себе амуніцію правоохоронців та пожежників. Активісти проводили майстер-класи з виготовлення світловідбивачів та розповідали про безпеку на дорогах у темну пору доби. Сьогодні є чудова нагода ще раз нагадати дітлахам і дорослим про важливість бути видимими в темний період доби. Попри те, що ніч стає коротшою, наша активна дозвілля і волонтерська діяльність часом не обмежується самою добою. Тому важливо носити флікери, дотримуватися правил дорожнього руху.